В Україні з'явиться реєстр неплатників аліментів. Міністерство юстиції України розробить сервіс для осіб, які уникають сплати коштів в інтересах своїх дітей. Усі дані будуть розміщені на офіційному сайті відомства. Його очільник Павло Петренко впевнений, такий публічний список стане одним із засобів впливу на свідомість батьків. Як цю новацію сприймають прикарпатці – у полі зору нашої програми сьогодні. В Україні 80% батьків не платять аліменти, говорять експерти. Посилити відповідальність перед батьками, які забувають про існування своїх дітей. Така головна мета законопроекту, що розробили у Мін'юсті. 7 грудня його підтримали 294 народних депутати. Проблема виплати аліментів є дуже чутливою і важливою для багатьох тисяч українських родин. І хочу дати з цього приводу декілька порад. Насправді цей процес не є таким складним, як здається з першого погляду. Особливо, якщо немає конфлікту між батьками, тоді той з батьків, який проживає з неповнолітньою дитиною, подає відповідну заяву за місцем роботи іншого з батьків, де вказує перелік дітей і суму аліментів, які підлягають стягненню на користь даних дітей. Який розмір аліментів стягується на користь неповнолітніх дітей? На рівні закону встановлена відповідна мінімальна сума даного розміру, але батьки можуть вирішити питання щодо утримання дітей, уклавши відповідний договір, де визначається відповідний розмір, чи фіксована сума, чи відсоток від заробітку, і цей договір підлягає нотаріальному посвідченню. Якщо ж такого договору немає, то тоді за законом, як правило, розмір виплат і аліментів, на які має право дитина, повинно бути не менше, ніж 50% від прожиткового мінімуму на одну дитину. Якщо дітей неповнолітніх є більше, то, відповідно, це буде фіксована сума від заробітку того з батьків, який не проживає з дитиною, який зобов'язаний сплачувати аліменти, до моменту фактично набуття повноліття кожної з дітей, які потребують і мають право на ці аліменти. Що необхідно робити, якщо фактично є конфлікт між батьками і немає визначеності щодо порядку сплати аліментів? В такому випадку той з батьків, як правило, це мама, звертається до суду з відповідною заявою щодо отримання судового рішення про стягнення аліментів з того з батьків, хто ухиляється від сплати цих аліментів. Понад 500 000 українських дітей є жертвами фактично ухилення від сплати аліментів з боку їхніх батьків, чоловіків. Тому ми ініціюємо зараз низку новацій, які зроблять більш жорсткою відповідальність недобросовісних батьків перед дітьми і перед фактично державою за те, що вони ухиляються від сплати аліментів. Серед цих новацій, які ми пропонуємо в законопроекті, є обмеження виїзду за кордон, обмеження права на водіння автомобілем, обмеження і заборона на полювання, носіння зброї. І ще одна новація, яку ми так само будемо пропонувати, це дозвіл матері або тому з батьків, який проживає з неповнолітньою дитиною, мати можливість виїхати за кордон на лікування чи на відпочинок зі своєю дитиною без згоди недобросовісного батька, який ухиляється від сплати аліментів понад 6 місяців. Ще ініціатива, яку ми хочемо так само закріпити в законі, це посилення кримінальної відповідальності батьків, які ухиляються від сплати аліментів понад ніж один рік. І ми так само хочемо зробити пільгу для матерів. Коли вони йдуть до суду, вони будуть звільнятися від сплати судового збору і авансового внеску при виконанні судового рішення. А ще, аби змусити безвідповідальних батьків надати фінансову допомогу своїм дітям, Мін'юст уже найближчим часом запустить публічний реєстр злісних неплатників аліментів. Я як міністр юстиції обіцяю, що ми вживемо всіх заходів до спонукання такого роду осіб, які забули, що вони є батьками, виконати свій обов'язок. І спільно ми згуртуємося і зробимо просто навіть незручним і некоректним ситуацію, коли батько, який не платить аліменти, зможе ходити і дивитися в очі своїм друзям. Тому що ще одна новація, яку робить Міністерство юстиції, це публічний реєстр
злісних неплатників аліментів на сайті Мін'юсту, щоб всі знали, хто економить на своїй дитині, хто не дає їй нормального виховання і нормального отримання. Батьки, які не сплачують аліменти, порушують права дітей, каже заступник начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції Івано-Франківщини Романа Бунчак. І додає, законопроект добряче попсує нерви боржникам. Крім того, хочу зазначити, що ведення суспільних робіт на користь територіальних громад буде виступати великим стимулом для боржників все ж таки виконати судове рішення. І думаю, що ми з вами будемо спостерігати таку ситуацію, коли боржник проміняє автомобіль, чарку чи зручне ліжко на зручну мітлу і буде виконувати суспільні роботи. Це засіб для того, щоб стимулювати боржника і притягнути його до певної суспільної відповідальності. Кошти за виконання даних суспільних робіт будуть спрямовуватися виключно на аліменти. Щомісячні аліменти на дитину до 6 років становлять не менше 746 гривень. Це половина від прожиткового мінімуму із 1 грудня 2017 року. Від 6 до 18 років – 930 гривень. Їх виплачують добровільно або за рішенням суду. Тоді позивач може доводити наявність у відповідача неофіційного доходу і вимагати більших аліментів. Парламентарі прийняли правильний законопроект, переконані у Державній виконавчій службі Прикарпаття, адже обмеження користування автомобілем занесуть в електронну базу даних. Її легко може переглянути будь-який поліцейський. Так само легко відстежити дотримання заборони про невиїзд за кордон. Це велика перемога для нас усіх з вами. Після набуття чинності даних змін вводяться жорсткі та прогресивні зміни саме по боротьбі з злісними неплатниками аліментів. Вводиться тимчасове обмеження в праві виїзду боржників до повної сплати аліментів. Крім того, буде вирішено питання про позбавлення права керувати, право полювати, право носіння мисливської зброї. Вводяться суспільні роботи. Крім того, посилюється кримінальна відповідальність за невиконання судових рішень. Та батько, який не сплачує аліменти, злісно ухиляється від них, уже не буде надавати згоду на виїзд дитини за кордон. Та багато інших цікавих змін, які пропонуються до чинного законодавства України. На виконаннях відділів Державної виконавчої служби Івано-Франківської області перебуває виконавчих проваджень близько 11 тисяч. З них близько 700 виконавчих проваджень спостерігаємо те, що по них є злісне ухилення від сплати аліментів. В загальному відділами Державної виконавчої служби за 2017 рік стягнуто близько 34,5 мільйони гривень аліментів. Сама по собі інформація про те, що Міністерством юстиції ініційовані такі зміни та проведена державними виконавцями правороз'яснювальна робота вже має перші результати. Так, за період з середини листопада по даний час кількість виконавчих проваджень, по яких злісно ухиляється від сплати аліментів, зменшилась на 80 таких виконавчих проваджень. Це дійсно підтверджує те, що Міністерство юстиції України в боротьбі за права та законні інтереси дитини рухається в правильному напрямку. Прикарпатці такі новації сприймають позитивно. Кажуть, що на батьків, які ухиляються від сплати аліментів, потрібно впливати усіма законними методами. Сплачують? Ну, будуть більше об'язані, щоб виплачувати, так хай виплачують. Мало би так бути, напевно, що якщо людина не платить аліменти батько, він не відповідальний, значить батько. Ну, я це підтримую. Я згідна з тим реєстром. Ну, тому що якщо батько, як сказати, є батько, він повинен взяти відповідальність за виховання тої дитини і матеріальну сторону забезпечити те, щоб мама не клала це все на свої плечі. Ще у травні Верховна Рада внесла зміни і до Сімейного кодексу. Аліменти визнали власністю дітей та заборонили дорослим використовувати їх на власні цілі. Причому батьки, які платять кошти на сина чи доньку, можуть вимагати звіт, куди витрачаються їхні гроші. На жаль, чомусь один із батьків, який не проживає із дитиною, забуває про її існування і не платить аліментів. А деякі життєві історії взагалі шокують відсутністю людяності. Тож, якщо не забезпечити дитині належний рівень життя, у майбутньому це може значно вплинути на її адаптацію у суспільстві, переконані працівники Феміди. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.